Інформація про головні події 17 травня уже готова до вашої уваги. Мене звуть Олександра Балух. За мить мої колеги розкажуть про наступне. Громада Тячівщини. Позитивні приклади об'єднання. Скандальна сесія. Ухвалені рішення. Без води. Аварія на водозаборі. Протестують. Конфлікт між забудовником і людьми. Суцільне бездоріжжя. Коли ж ремонт? Круг. Головний. Новий закон. Старт сезону. Полуниця і черешня на полицях ринків. 17 травня, тобто сьогодні, у Європейському парламенті відбулася урочиста церемонія підписання законодавчого акту, який запровадив безвізовий режим для громадян України. Документ був підписаний президентом Європейського парламенту Антоніо Таяні та міністром внутрішніх справ та національної безпеки, головуючою у Раді ЄС Мальти Кармело Абеллою. Участь у церемонії підписання також взяли президент України Петро Порошенко та доповідач Європарламенту із питання українського безвізу Марія Габріель. Після підписання рішення про безвіз буде оприлюднене в офіційному журналі ЄС. Через 20 днів безвізовий режим набуде чинності. Уряд схвалив законопроект про внесення змін до пенсійної системи України. Відповідне рішення ухвалене на сьогоднішньому засіданні Кабінету міністрів України. Володимир Гройсман заявив, що буде просити фракції українського парламенту, групи парламенту, позафракційних депутатів підтримати цей законопроект і зробити ще один крок, який дозволить відновлювати соціальну справедливість. Кабмін направить схвалений законопроект на розгляд Ради реформ. Прем'єр також додав, що після схвалення цього законопроекту парламентом в Україні нова пенсійна система запрацює із 1 жовтня. Нагадаємо, Володимир Гройсман заявив, що пенсійний вік для 70% українців залишиться на рівні 60 років. Для людей, які мають страховий стаж 25 років, змінюються лише вимоги до страхового стажу. Лідер радикальної партії Олег Ляшко із трибуни Верховної Ради заявив, що уряд має обговорювати пенсійну реформу з українцями. Мільйони людей в Україні живуть на копійчані пенсії, важко відпрацювавши все життя. Учора до Києва прибула місія Міжнародного валютного фонду, яка одним із питань обговорює пенсійну реформу. Я звертаюся до уряду обговорювати пенсійну реформу не лише із місією Міжнародного валютного фонду, а в першу чергу ми вимагаємо оприлюднити від уряду проект пенсійної реформи, який узгоджується зараз не з українцями, не з українським суспільством, а з Міжнародним валютним фондом, для того, щоб ми його публічно мали можливість обговорити. Нардеп акцентував увагу на тому, що чекати із підвищенням пенсії до жовтня немає потреби. Разом із підвищенням пенсії нам внесуть до парламенту закон, який передбачатиме підвищення страхового стажу на право, який даватиме право на отримання пенсії. Нам внесуть до парламенту закон, який ліквідовуватиме пільгові умови для виходу на пенсію, зокрема шахтарям, металургам, механізаторам, хімікам, іншим категоріям трудящихся. Ми категорично проти цього. Крім того, ми знаємо, що внаслідок підвищення вдвічі мінімальної зарплати із 1 січня у нас більше 10 мільярдів гривень перевиконання доходів пенсійного фонду. Отже, можливості підняти пенсії є вже сьогодні. Півмільйона людей отримують менше тисячі гривень. Працювали, але не оформляли і в них немає стажу. Вимагають підняти пенсію і встановити на рівні прожиткового мінімуму. Ми вимагаємо від уряду негайно внести до парламенту законопроект про підвищення, про їхнє осучаснення, для того, щоб мінімальна пенсія була хоча б 3 тисячі гривень на місяць для кожного пенсіонера. Верховна Рада збільшила мінімальний розмір аліментів на дитину та встановила, що отримані кошти – це власність дитини. Парламентарі 226 голосами підтримали відповідний законопроект. Ним передбачається, що розмір аліментів має бути необхідним та достатнім для забезпечення гармонійного розвитку дитини. Мінімальний розмір аліментів на одну дитину не може бути меншим, ніж 50% прожиткового мінімуму для дитини відповідного віку.
Закарпатська область найзахідніша в Україні, за логікою, мала б стояти в авангарді реформи децентралізації влади. Межуючи з країнами ЄС, за їхнім прикладом, могла б впроваджувати передовий досвід сусідніх країн у цій сфері. Наразі ж Закарпаття має чи не найгірші показники в країні у сфері децентралізації. Область – єдиний регіон, у якому досі не прийнято план формування громад. Попри відсутність плану, три міські та дві сільські громади змогли таки об'єднатися. Наразі ще більше десятка чекають висновку від Закарпатської ОДА. Із чотирьох основних варіантів перспективного плану не ухвалений жоден. Відповідна комісія Закарпатської ОДА не збиралася протягом цілого року. Під час конференції з приводу ситуації з децентралізації голова області пообіцяв найближчим часом будь-що представити узгоджений проект перспективного плану Закарпаття обласній раді. Про це він днями заявив під час круглого столу. Про те, хто, на думку закарпатців, блокує питання об'єднання громад, ми розкажемо уже у підсумковій програмі «7 днів». Тим часом приклад позитивного об'єднання громад – Тячівська, яку називають чи не найуспішнішою. Позитивно оцінили її роботу і на урядовому рівні. Нагадаємо, на Закарпатті децентралізаційні процеси наразі відбуваються чи не найгірше з усіх регіонів України. Подібні здобутки до тих, що вже демонструють у Тячівській ОТГ, вже могли б мати, очевидно, інші населені пункти. Про це детальніше у сюжеті. У місті Тячів після децентралізації тривають будівельні роботи. Зокрема, тут ремонтують центр надання адміністративних послуг, який буде обслуговувати виключно жителів Тячівської територіальної громади. З бюджетів міста та держави дооблаштовують спортивний комплекс на 500 уболівальників. Їх відкриття планують на початок червня. І хоч у місті не настільки значні роботи, як у об'єднаних навколо нього селах, але Тячів виграв від об'єднання не менше. Податків на доходи, які має тепер об'єднана громада, до об'єднання вони були в районному бюджеті. 60% після об'єднання, які перейшли нам, це в сумі складало біля 18 мільйонів. Тобто з 18 мільйонів однозначно місто би не мало цього ПДФО. З 18 мільйонів можна зробити, покращити інфраструктуру і міста, і цих населених пунктів. Як пояснює міський голова, рішення про об'єднання доводилося проводити у відповідність до законодавства. І, звичайно, не все було так добре. У першу чергу це стосується бюджету сіл, який разом не перевищував 300 тисяч гривень. Але, як продовжує Іван Іванович, змогли зібрати пропозиції населених пунктів, вивчили та визначили спільну стратегію роботи на рік. Більшість коштів треба направити на дороги і на ремонти в дошкільних закладах. Дошкільні заклади перебували у жахливому стані. Затвердили перелік об'єктів. І я хочу сказати, що на 100% почти у селах на 100% зобов'язання, які брали ми на себе тут, ми їх виконали. Є абсолютно узгоджена позиція і депутатів, які є від міста, і депутатів, які є від сел. Заступник міністра інфраструктури В'ячеслав Негода в цілому оцінює об'єднання Тячівської громади позитивно. Каже, що і загалом має Закарпаття чимало можливостей, якщо врахувати територіальну і ментальну особливість краю. Додає також, що об'єднання громад не чиясь примха, а реальна необхідність. Далі пряма мова. Наше завдання – створити спроможні громади, які на себе візьмуть максимум повноважень, які там у сфері освіти, охорони здоров'я, соціальна там допомога, питання комунальні, питання благоустрою, екологічні, інші, вони повинні взяти на себе, але під це, звичайно, їм ресурси гарантуються, і під це, звичайно, повинна бути відповідальність взяти самою представницькими органами, головою, виконавчим комітетом за перед своєю громадою. Це найкращий контроль. Кінцевого терміну процесу децентралізації чиновник не називає, адже до примусового об'єднання влада не хоче вдаватися. Нагадаємо, наразі в області створено 5 об'єднаних громад, але досі не схвалена робоча версія перспективного плану формування територій громад Закарпаття. У Липчі, що на Хущині, між депутатами вирують пристрасті. І з кінця березня вони ніяк не могли зібратися, аби провести чергове засідання сесії сільської ради. І от нарешті, 12 травня, засідання таки відбулося. Щоправда, із численними взаємними звинувачуваннями у бездіяльності. Фігурантами дискусій були усі, без винятку. А це представники сільради, депутати різних рівнів та місцеві жителі. Більше у наступному сюжеті.
Нагадаємо, нещодавно до нас звернулися жителі Липчі і повідомили, що двоє депутатів обласний та райони нібито вчиняють тиск на сільського голову та окремих сільських обранців. А це впливає на проведення сесії сільради і як наслідок на вирішення проблем села. До слова, через відсутність кворуму сесійне засідання тут не можуть провести з кінця березня. Зрештою, його вкотре призначили і в травні таки провели. Перед початком ми намагалися з'ясувати вже безпосередньо від голови села, який саме та чий тиск заважає роботі місцевої влади і чому виник конфлікт взагалі. Конфлікт полягає в тому, що мене звинувачують, що я нічого не роблю, що мені надають гроші з області, з району, я просто не приймаю субвенцію. Як я можу прийняти субвенцію? Я сам не рішаю субвенцію приймати. На мене тиснуть так, що це буде так, як скажу я, або як скажемо ми. Імен та прізвищ липчанський сільський голова в коментарі не називає, однак зізнається, що не так давно стався з ним прикрий інцидент. Ставили вінок, надробний вінок з чорними лентами, що шановному Юрію Івановичу від мешканців, жителів Липчі, щось таке. До поліції Юрій Малета не звернувся, тому хто саме вчинив таке неподобство, він не каже. А дискусії між депутатами найчастіше виникають щодо питання про призначення секретаря ради, якого наразі нема. Одна половина претендує депутатів свого, інша свого. Ніяк не може. У нас були два вибори секретаря. Перша не пройшла кандидатура, друга не пройшла кандидатура. Коли, наприклад, немає цього сесії, приходять депутати на розборку. Справа в тому, що більшість депутатів, які є в сільській раді, вони хочуть вибрати секретаря сільської ради і мають кандидатуру, але сільський голова не ставить цю кандидатуру на голосування. Тому є такий в основному великий конфлікт зараз. Плюс всі депутати хочуть контролювати, куди йдуть кошти з районного бюджету, сільського бюджету. Вони хочуть, щоб на сесії було озвучено, куди кошти йдуть, за які роботи і яка сума. Але на сьогоднішній день цього не робить. Конфлікт безпосередньо із сільським головою обласний депутат заперечив так званий тиск на окремих сільських обранців. Ну, я би не сказав, що в нас є якийсь такий конфлікт. Є тільки конфлікт по тому, що по секретарю. І в цілому є в нас питання, що до замовлення робіт по проєктно-кошторисній розроблення проєктно-кошторисної документації по вулиці Шкільній, де ми хочемо, щоб розробилася проєктно-кошторисна документація, щоб розробити проєктно-кошторисну документацію на центр села і щоб розробити детальний план на стадіон. Ні, ми не тиснемо, ми переконуємо. Щодо довгоочікуваного засідання 12-ї по рахунку сесії Липчанської сільської ради, на яке з'явилося загалом 18 депутатів, то його провели. Щоправда, із численними взаємними звинуваченнями у бездіяльності. Вони не дають вони сесії. На початку сесії депутати нарешті обрали секретаря засідання, затвердили порядок денний і приступили до розгляду винесених питань. При розподілі коштів говорили про сільські проблеми. Першою місцеві порушили проблему дитсадка. У зв'язку з підняттям мінімальної зарплати нас не вистачає на зарплату, на заробітну плату. Я лише на 8 місяців. На продукти харчування є на 7 місяців. Загалом садку наразі до кінця року не вистачає 145 тисяч гривень. Цю суму на дошкільну освіту обранці виділили під час сесії. За словами завідувачки, не вистачає коштів і на обігрів приміщень для дошкільнят. Однак з цим вирішили зачекати, бо переконані, що грошей в сільському бюджеті на все наразі не вистачить. Тож прозвучала і пропозиція щодо резерву, який повинен бути на всяк випадок. На даний час нам треба розібрати сесію в течение 3 днів після паводка. Лишні кошти виділити треба було. Так. Говорили і про гори дороги, про їх ремонт і про фінансування ремонтних робіт. Нова сільська рада має право фінансувати любу дорогу, яка є на території сільської ради, щоб фінансувати. Для того треба розробити програму, передбачити на неї кошти, перекинути туди кошти і, пожалуйста, можеш фінансувати. Кошти, які передав служба автодоріг, 2 мільйони виділила адміністрації, із них 250 тисяч теж на ремонт цієї ж дороги шкільної. Плюс 109 тисяч на ремонт моста через річку ріка. До слова, ці кошти в районі закладені, однак поки районними депутатами не проголосовані. На наступному засіданні цілком ймовірно скерують гроші на липчанські дороги. 280 тисяч Липча Гізла, тобто яка у вас вулиця Шкільна, так? 280 закладено в нашому районному бюджеті.
Також є в нас 1 900 000 до розподілу, які прийшли на весь район. І із них 220 тисяч також йдуть на вулицю Липча Іса на шкільну. Олександр Пацкан намагався заспокоїти присутніх, однак марно. Є кошти до розподілу. Ви зараз посидьте і подумайте, куди правильно вам ці 150 тисяч спрямувати. Якщо можна хвилинку, на цій сесії ці всі кошти, як дасть Бог, все буде добре, мали би бути проголосовані. На засіданні говорили і про шкільні та медичні проблеми. Тощо розглянули обранці низку земельних питань. Насамкінець заслухали звіт сільського голови. Дискутували на засіданні ще довго, до пізнього вечора. Чи вдасться вирішити конфлікти в селі, покаже час. Сьогодні Ужгородський міськрайонний суд розглянув справу нападу на наших журналістів. Мова про інцидент біля скандального магазину «Корзо» в центрі міста. Тоді під час репортажу екс-чиновник Ужгородської міської ради Павло Маєрчик скоїв напад на оператора М-студіо. У результаті було розбито на камерне світло. Дасть документи, а у вас ключі, якщо ви, то точно, подрубив ключі та лізе. Нагадаємо, це сталося 7 вересня 2015 року. Відтоді суд до сьогодні не поставив крапку у цій справі. У Мукачеві через прорив труби у водопровідній мережі, яку щойно замінили, жителі частини мікрорайону Розвигово залишилися без води. Що стало причиною аварії та коли запустять водопостачання – дивіться у наступному сюжеті. З відрами, пластиковими пляшками та іншими ємностями. З самого ранку жителі частини мікрорайону Розвигово вишикувалися у чергу за водою. Кажуть, вже кілька днів з кранів ані краплини. Три дні нема води, виключили воду і заляли тепер ціла траншея у воді. Ніде тепер перший день привезли воду. У мешканців інших будинків воду з понеділка подавали з перебоями, а сьогодні зранку вже повністю відключили. Ну, у нас з перебоями. У нас вчора не було. Десь з 10 годин до вечора. Вечором включилася, потім пів 12-ї виключилася вода. Ранком було 2 години, 3. І все. У нас перебоями, а у цих будинках не було вже 3 дні. Працівники Мукачівського водоканалу кажуть, і справді, з понеділка почали роботи із заміни труби. Людей про це попередили на під'їздах тих будинків, де постачання води змушені були обмежити або ж повністю відключити, розвісили оголошення. Втім, через нічний прорив сьогодні довелось на кілька годин відключати воду майже у цілому мікрорайоні. Вчора робили роботи, фірма робила роботи, міняли лінію. Всім один запустили воду. Все нормально було. Часов 11 рвануло. Непонятно що. Ночі виїжджала аварійна бригада, перекрила лінію. Тепер ми скрутили участок і даємо в район воду, щоб люди мали воду. Остануться 3 дома без води. З якої причини стався прорив, кажуть, невідомо. Це з'ясують, щойно відкачають воду. Вечором, вночі, в 11 годині рвануло. І непонятно чому. Так, як вони стверджують, що може бути якась диверсія. Ні, бо діло в тому, що труба лишилася, участок труби відкритою. Розумієте, пластмасова труба, по моїй практиці, рідко таке буває, щоб так просто рвануло. Труба була відкрита, міг хтось щось кинути, міг пробити трубу, то таке, то все може бути. Зараз відкачають воду, буде видно. У водоканалі запевняють, щойно ліквідують прорив, відразу подадуть воду у будинки жителів Розвигова. Міський бюджет на фінансування програми підтримки ММКП «Мукачеводоканал» 2016 року виділив 23 мільйони 457 гривень. Цього року це 50 мільйонів 306 тисяч гривень, що на 20 мільйонів більше. І тут постає питання про раціональне використання цих коштів. З кожним роком міський бюджет збільшує фінансування підтримки Мукачівського водоканалу. Варто сподіватися, що усі ці мільйони, окрім погашення боргів і податків, і надалі йтимуть на удосконалення та модернізацію водопровідних мереж. Тож залишається одна надія на раціональне використання коштів Мукачеводоканалу та порядність і толерантність самих містян. Жителі мікрорайону Розвигово, що у Мукачеві, зібралися, аби з'ясувати долю автобусної зупинки. Кажуть, тут розпочинається нове будівництво. Зустрілися із забудовником, аби той пояснив ситуацію із новобудовами у спальному районі. Детальніше про це у сюжеті. Десятки жителів мікрорайону Розвигово зібралися на місці колишньої автобусної зупинки.
Кілька тижнів тому давно закрите кафе та діючий інтернет-клуб на вулиці Митрополита Володимира зрівняли із землею. Не гаючи часу, викуплену ділянку обгородили, звезли техніку і розпочали тут підготовчі роботи для початку будівництва. Ми просто хочемо, щоб нам встановили нашу автобусну зупинку, яка була. Тому що, дивіться, люди чекають автобус з малесенькими діточками. Тільки зупинку звідси не обирати. Тим паче, враховуючи, що в нас тут проживає багато тисяч людей. І ця зупинка дуже потрібна. Протягом тривалого часу місцевим не давали відповіді на жодне запитання. Що тут будуватимуть та чи повернуть автобусну зупинку? До зустрічі із забудовником питання залишалося загадкою для місцевих. Турбує жителів і те, де була розташована споруда. До торгового центру ж треба й товар якось довести, треба ж і мусорні якісь контейнери покласти, то де буде людям все під вікнами. Місцеві також занепокоєні, аби нова будівля не була вищою за ту, де колись була зупинка, інакше перед вікнами місцевих жителів буде виключно торговий центр, а в квартирах темрява. Ну, люди, які живуть на першому поверсі, вони крім, так сказати, тої будівлі, нічого ж бачити не будуть. Тож, за словами самого забудовника, будівля буде одноповерховою. Це не житлове приміщення комерційне, висотою 3 метри, в межах норм, які нам дозволила будівельна інспекція. Забудовник також запевняє, місцевим нічого переживати, автобусну зупинку сюди повернуть, її перенесуть на кілька метрів. Автобусна зупинка буде встановлена нового взірця. Зараз, наскільки мені відомо, в Мукачі будуть встановлювати всі однакові автобусні зупинки і відповідно тут поставлять таку саму, щоб вони були однакові. Про це йшлася мова, і це було одною з умовою дотримання, що тут буде автобусна зупинка встановлена. Варто додати, що минулого року тут почали ремонтувати пішохідну доріжку до зупинки. Сьогодні ж вона впирається в огорожу. Як каже Василь Машіка, її прокладуть в іншому напрямку. Зрештою, сторони конфлікту кажуть, дійшли згоди у питаннях, що їх турбують. Але ми домовилися про те, що ми підпишемо з ними угоду документально, завіримо нотаріально, двохсторонню. Про те, що будемо будувати в межах допустимих норм і не буде порушень ні з мого боку, ні з їхнього боку, щоб вони не заперечували. Яма на ямі, а подекуди взагалі бездоріжжя. Стан відрізку автошляху між селами Красна та селищем Ущорна на Тячівщині катастрофічний. Дірєві дороги дошкуляють тамтешнім та стримують туристів, адже край туристично привабливий, але дістатися до красот доволі проблематично. Принаймні, так кажуть як місцеві жителі, так і гості. Чи правда це, чи ж люди перебільшують, знає Ірина Ковальчук. 5 кілометрів відстань між населеними пунктами Ущорна та Красна, але долали ми цю відстань майже годину по такому бездоріжжю. Місцеві жителі навіть пригадати не змогли, коли ремонтували дорогу. Так, періодично трохи підсипали гравійною сумішю, але це не допомагало. Між селами взагалі, то 2007 рік, десь так, 10 років десь не ремонтувалося. Дуже часто ламається. Бо тут бездоріжжя, так. Да. Місцями є, місцями немає. Є такі села взагалі, що бездоріжжя. Ну, але влада зараз обіцяє, що будуть робити ремонт доріг капітальний. Надіємося, що в скорому часі. Потребує кращого. Хочеться, щоб була добра дорога, бо їхати дуже тяжко. Буває, ламається, так. Да. Треба ремонтувати. Причина такого катастрофічного стану дороги – це лісовози, які руйнують роками дорожнє полотно. Лише на цьому відрізку ми нарахували 8 вантажівок за годину. Проблема ще у тому, що ямковий ремонт покриття – не вихід. Автошлях треба відновлювати капітально. Там іде більше за 30 мільйонів, щоб з'єднати Красну з Чорною. Там кошториси дорогі. Ну як кошториси дорогі? Чому? Тому що хороші кошториси, якість 10 см асфальта, щоб було то вже, як кажеться, на годи. Тому що у нас тут лісовози важкі їдуть і дорога не витримує. Треба якісно зробити роботи. Варто додати, проєктно-кошторисна документація на капітальний ремонт ділянки дороги між селом Красна та селищем Ущорна вже виготовлена. Документація на дороги загального користування – це від Красної до Ущорної. Ці проєкти виготовлені в сумі на 12,5 мільйонів. А для того, щоб отримати Руськомокру і Слобухову, треба 30 мільйонів, приблизно так, щоб було все капітальне покриття, на ямку по капітальне. Всі кошториси виготовлені, проєкти є, висновки готові, дай Бог лише кошти і приступати до роботи.
Справа за малим – коштами. У місцевому бюджеті таких грошей немає, селище дотаційне. Облавтодориці запланували цього літа відновити ділянку між Ущорною та Красним, вже визначені дві фірми-підрядники. Початок робіт тамтешні чекають більше, ніж свята. Розраховують, буде дорога, будуть туристи, буде можливість заробити і життя у селищі пожвавиться. Варто сподіватися. Міжнародна правозахисна організація Human Rights Watch вважає, що президенту Порошенку слід скасувати заборону, яка впливає на роботу таких інтернет-платформ, як ВКонтакті, Однокласники, РБК та Яндекс. Про це заявила представниця організації Таня Купер. Цитую, Порошенко може намагатися обґрунтувати цей крок, однак це цинічна атака на право на інформацію, що впливає на мільйони українців і їхнє особисте життя та професійне також. Вона обурена одним цим кроком. Петро Порошенко завдав страшного удару по свободі слова в Україні, каже Таня Купер. Як відомо, 16 травня президент Петро Порошенко підписав указ, яким він ввів у дію рішення РНБО про оновлення списку санкцій проти низки російських компаній, соцмережі ВКонтакті, Однокласники, компанія Яндекс тощо. І у продовження теми мої колеги з'ясували, що кажуть із цього приводу закарпатці, як коментує указ НАТО та провайдери, та чи, власне, працюють заборонені соцмережі. Зараз про усе це у наступному сюжеті моїх колег. Ніщі мене ВКонтакті, в однокласниках нас нету. А чи ви здесь делаете? А? Кинут уже, кончилось. І справді фініта ля комедія ні ВКонтакті, ні Однокласникам. Яндекс та Mail.ru теж більше не доступні для українців. Таке рішення ухвалив днями президент України. Механізм блокування доступу до російських інформаційних ресурсів в інтернеті Яндекс, соцмереж ВКонтакті та Однокласники заборони використання бухгалтерського програмного продукту 1С доручено опрацювати уряду та Службі безпеки України за участі Нацбанку. Згідно з указом, російські соціальні мережі перестануть бути доступними для українців. Думки закарпатців з цього приводу різняться. Це не така велика проблема, щоб за неї так аж занадто паритись. Ну, долучимось до інших соцмереж, які в світі більш популярні. Так що не готові відмовитися там. Багато друзів є, груп. Офіційно відреагували на це рішення Києва і представники НАТО дали відповідний коментар. Заявляють, цитую, український уряд дав чітко зрозуміти, що цей указ є питанням безпеки, а не свободи слова. Заблокувати найближчим часом ці соцмережі мають і провайдери. Однак з їх слів зрозуміло, що для цього потрібен час та великі гроші, що й не дивно, переконаний ужгородець Василь. Люди знайдуть обхідні шляхи, а з бюджету гроші просто викинуть в повітря. Власне, указ президента набув чинності вже 17 травня, однак наразі містяни кажуть, що сайти працюють. Я надію, що це може бути все-таки не зайдет. А ви заходили вже сьогодні? Да, от я сижу в них і все нормально поки. Так що поки все хорошо. Однак все ж таки закон є закон. Яндекс, Mail.ru, ВКонтакті, Однокласники скоро перестануть бути доступними для жителів України. Тож тим, хто займається бізнесом чи рекламою саме в цих соцмережах, варто поквапитись і знайти для використання інші контенти, яких на сьогодні вистачає. Круг головний, згідно із новим законом, який вступив у дію із 27 квітня 2017 року, змінюються правила дорожнього руху. Зокрема, усі перехрестя, на яких організований круговий рух, будуть головними. Наразі в області більше з цих кругів уже облаштовані, однак є і проблемні ділянки, зокрема в Ужгороді. Більше про це наші кореспонденти із міста Надужем. Перевага в Русі на перехрестях, де організовано круговий рух, надається автівкам, які вже рухаються по кругу. Такий законопроект вступив в дію з 28 квітня. Як бачимо, в обласному центрі Закарпаття на деяких кругах відповідні знаки вже встановлено. Круг на площі Лаборця в Ужгороді – один із тих, що вже головний. Пан Георгій проживає недалеко і щодня проїжджає перехрестя. Переконаний, це одне з небагатьох правильних рішень, прийнятих в уряді. Зручно, бо минулий раз то було опасно їх. А тепер ми знаємо, що всі Європі по кругу мають преимущество, то удобно. Органи місцевого самоврядування отримали час на належне впорядкування кругових перехресть, встановлених знаків, доведення інформації до водіїв, і вже переважна більшість кругів області є головними. Закон є, і ми повинні його виконувати. Патрульні розповідають, відповідні вимоги подали до міських рад, однак чиновники Ужгорода бачать два проблемні перехрестя – це ті, що з'єднують центральний транспортний міст. В
Журналісти М-студіо зверталися за коментарем в міську раду, однак наразі коментувати це питання там відмовились. Кажуть, чекають завершення роботи усіх відповідних комісій, оскільки питання проблемне та потребує вивчення. У свою чергу головний патрульний каже, проблеми не бачить, і якщо міська рада не вкладеться в терміни виконання закону, діятимуть безцеремонно. Патрульна поліція проблем не бачить в даному випадку. Чомусь виникають певні проблеми з представників департаменту міського господарства, ну, тобто з представників органів місцевого самоврядування щодо можливого затору. Якщо ми дали припис вимогу на зміну графіку дорожнього руху, якщо я не помиляюся, до 17 чи 16, ну буквально на цьому тижні вже спливає термін. Якщо не буде відповідно реагування, то ми будемо застосовувати адміністративні впливи, всі можливі речаги для того, щоб дійсно привести у відповідність дані ділянки дороги. Архітектор пан Василь розповідає, заторам все-таки бути, однак рішення є. Свого часу подав пропозицію щодо організації дорожнього руху на перехрестях площі Богдана Хмельницького та Дружби народів. Розширити ще одну полосу дати на мосту Масарика, хоча була ідея, що дати новий міст біля стадіону туди на набережну. Це б, звичайно, розв'язало, але так як в Ужгороді будують, ну, я прослідкував, що нові мости раз у 30 років, то це, напевно, дуже далека перспектива. Ужгородці впевнені, круги мають бути головними. Така практика у всьому світі. Спочатку потрібно спробувати провести експеримент, а вже далі буде видно. Жителі сусідніх областей теж переконані, правила повинні бути для всіх однакові. Я приїхав сьогодні з Тернополя. Звичайно, що можна деколи замітити такий знак, деколи ні, деколи їдеш машинально. Я вважаю, що має бути всюди однаково, тобто, щоб людина, незважаючи, чи вона там, не знаю, з Тернополя, з Києва, всюди однаково. Плюс ми знаємо, що в Європі також круги основні. Ну і, власне, у міської ради Ужгорода, як і у всіх інших рад українських міст, вже залишилось не так багато часу. А якщо чиновники не дотримуються вимог закону, їх чекатиме адміністративне покарання. У Виноградові затримали чоловіка, який курив марихуану прямо на вокзалі. Правопорушника нічого не бентежило. Поліціянтам розповів, що приїхав у місто з Іршавського району. У нього вилучили пакети з наркотичною речовиною, яку направили на експертизу. Раніше він уже притягувався до кримінальної відповідальності за крадіжку. Поліція вбачає в діях чоловіка ознаки кримінального правопорушення. Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення чи пересилання наркотичних засобів, психотропних речовин або їхніх аналогів без мети збуту. Карається обмеженням волі на строк до 3 років або позбавленням волі на такий самий строк. Уже добре знайомий прикордонникам молдаванин знову спробував нелегально прорватися через кордон. Чоловіка у минулому уже двічі затримували за спроби порушення державного рубежу. Однак його третя спроба дістати з країн Євросоюзу теж не вдалася. Наразі затриманого доставили у пункт тимчасового тримання Чопського прикордонного загону для встановлення особи та з'ясування обставин правопорушення. Після цього його справу передадуть до суду, повідомили у прес-службі Чопського прикордонного загону. Їх об'єднала спільна біда. У Виноградові у день кохлеарного імпланта зустрілись мами дітей з вадами слуху. Жінки кажуть, мета заходу – привернути увагу інших до проблем зі слухом та показати, що з недугою можна боротися. Більше дивіться у сюжеті моєї колеги. Зараз ці діти у розвитку не відстають від здорових. Вони вчаться, вміють веселитись та спілкуються між собою, а до Дня матері своїм матусям підготували віршики. І тим нам весняне сонце, і голубі промінцяли, і вітаю свято мами. Тих, хто знає, що таке кохлеарний імплант, не так багато, кажуть жінки, на долю яких випало нелегке випробування. Їх діти з вадами слуху. Втім, завдяки цьому приладу малечі отримала шанс повноцінно розвиватись. Тож у день кохлеарного імпланта захотіли привернути увагу інших до цієї проблеми та показати, що вирішення є. Цей день кохлеарного імпланта в Україні – це ми вперше так відмічаємо. І хочемо побільше батьків інформувати, і тих, у яких є діти з вадами слуху, і ті, які, ну, не знають, наприклад, що то є у наших дітей за апаратик, за вушком, ну, комусь цікаво, і то, щоб діти, і батьки, і взагалі люди знали, що таке є, і
можна допомогти таким дітям повноцінно чути. Люди навіть не знають і не мають уяву, що то є кохлеарний імплант і що то є кохлеарна система. І іноді не знають навіть ті, для кого той кохлеарний імплант є єдиним шансом врятувати слух для себе або для своїх діток. На жаль, нині держава не в змозі забезпечувати дороговартісними приладами дітей з вадами слуху, адже програма реабілітації слуху за допомогою кохлеарної імплантації не діє. Причина банальна – відсутність коштів. Вартість імплантації – не один десяток євро. На сьогоднішній день у нас 36 дітей по нашому районі є слух, з вадами слуху. 8 дітей з них імплантовано, решту мають слухові апарати. Правда, не всі мають слухові апарати, ще поки, на жаль, тому що тільки лише держава по частинку видає кожній дитині, кожного місця слуховий апарат. Встановлюють кохлеарні імпланти завдяки допомозі спонсорів. Активно працюють волонтери. Саме вони збирають кошти, аби допомогти хворим діткам. Один з найважливіших етапів швидкої реабілітації дитини після вживлення приладу – рання діагностика. Втім, зробити це не завжди вдається через відсутність необхідного обладнання та фахової підготовки. Діагностика повинна бути чим раніше. В наших умовах, тобто взагалі діагностика, вона потребує обладнання. Потребує навичок спеціалістів, потрібно обладнання, потрібно так само і кваліфікацію спеціаліста, тобто цьому потрібно і навчити так само. Якби не всі батьки розуміють зразу, не можуть виявити оцю втрату слуху. Десь в ранньому віці списують, що там десь дитинка не так розвивається, трошки пізніше почне говорити, а це все йде втрата часу. І це дуже шкода, що втрачається оцей час, коли б можна вже було вчасно обстежити дитину і поставити точний діагноз і вже лікувати, допомагати дитині. На центральному ринку Мукачева полиці рясніють червоним. Розпочався сезон продажу полуниці та черешень. Продавці кажуть, усі ягоди вирощені на Закарпатті, привозних та тепличних взагалі немає. Кілограм найдешевшої – 60 гривень. Найдорожча може сягати й сотню. Місяць вже тому була перша клубнічка, тепер уже її багато. Берегівська клубнічка, хороша, солодка. Є попит? Трошки купляють. Ну, ще поки що чекають, щоб ціна впала. 60 гривень, 70 гривень. Два ящики видати, не можеш продати, бо дуже тяжко. Ціна на черешні також різна. В середньому кілограм коштує 40 гривень. Ранні черешні ще не дуже солодкі, однак ті, хто любить ці фрукти, у задоволенні собі не відмовляють. Попит на полуницю також різний. Хтось може продати за день кілька ящиків, а хтось усього кілька кілограмів. Самі ж покупці кажуть, до ранніх ягід ставляться з обережністю, бояться отруїтися. Багато людей цікавляться ціною та мало хто купує. Перші я остерігаюся. Остерігаюсь, вже як вони трошки дешевшають, оце тоді вже ставимося натуральне. Не знаю, ще дорого, ніхто не купував, всі боються травитися. Лаборанти щодня з допомогою експрес-тесту проводять дослідження на вміст нітратів у полуниці, яку продають на ринку. Працівники ветсанлабораторії переконують, ранні ягоди вживати можна. Вони цілком безпечні, адже норма нітратів не перевищує допустиму. Перевіряємо. Зараз ягода нормальна, нітратів немає. Перші, саме перші плоди ягід були з нітратами, а зараз все хорошо. Там вітаміна Б багато, Д-вітаміна. І для здоров'я дуже прекрасний. 57 міліграмів на кілограм. Рівно стільки нітратів містилося в полуниці, купленій на ринку, а норма – до 100 міліграмів. Також радять людям, на що звертати увагу при покупці полуниці, щоб не отруїтися. Городня буде менша, не така велика, і буде зеленіша мало, тому що погода. То теж залежить від погоди все. Дивитися не дуже велику, середня, щоб була. Домашня полуниця запашна, вона може бути неприваблива на вигляд, зате солодка і багата на вітаміни. Якщо продукт має яскравий колір, великий розмір, немає запаху і на вигляд світиться, це ознака того, що купувати товар не варто. На смак пробую, якщо не, а іначе так і не куплю. На запах, щоб пахло домашньо, таким клубніка, я знаю, щоб була не дуже велика, м'якенька.
Вдома куплену полуницю добре промийте та поставте у воду хоча б на півгодини. Дітям ранні ягоди фахівці рекомендують давати невеликими порціями. Ось таким було останнє повідомлення на сьогодні. Що ви побачите у часі четверга, дізнайтесь з анонсу. Міжнародна конференція міста-побратими, міська сесія, ухвалені рішення, унікальні гірські породи, пізнавальна стежка. Дякую, що були разом з «Мстудіо». Наш випуск добігає кінця. Для вас працювала Олександра Балох. Бережіть себе та своїх рідних. Зустрінемось уже завтра. Бувайте!